Весело надихаючий, захоплюючий, подекуди складний та дуже швидкий. 2021 рік був різним для кожного, але у всіх є моменти щастя, за які можна подякувати. Тож саме напередодні Нового року ми вирішили розпитати дніпрян про їх найліпші моменти року, що минає. Можете подякувати 2021 року. Наверное, за то, что карантинные ограничения были хоть поменьше, чем в 20-м. За то, что я хорошо сдала экзамены и поступила в универ. Меня отчислили из университета. А, это хорошее треба было. Ну, это тоже было хорошо. Ну, типа, нова жизнь. Так, ну, нове життя почалось так. За то, что я здорова и счастлива. Этот год тоже пришел довольно круто, и на 2022 я могу сказать? Да, конечно. Вот, и я думаю, и 2022 тоже меня не разочарует, надеюсь, не разочарует и вас, и нет, зрителей. Нет. Простой момент у меня. Сын закончил техникум, ну, правда, онлайн. Онлайн, конечно, не очень интересно это все. Ну, так все моменты. Жизнь как-то стала продолжаться просто, и все нормально. Я думаю, коронавирус нас не убил. Это было веселое время приключений. Чума, потом еще одна чума. Максим, ты дурашка. Может, вы скажете про какие-то моменты? Может, про спидные какие-то моменты, какие вы сгадываете? Свадьба? А, свадьба, да. За все хорошее. Можете згадати якісь гарні моменти у цьому році, які вам згадуються? Так, я познайомився з дівчиною, у мене кохання. Я зустрів нових знайомих. It was a year of beautiful things. I'm happy I was able to make my trip to Ukraine to study, and my study is going nicely, and I like it. Будь ласка, за що ви можете подякувати року, що минає? За те, що навчив мене цінувати моє власне життя понад усе. Друзі, ну а я сподіваюся, що у новому році у вас буде ще більше яскравих та щасливих моментів. До зустрічі у новому році! 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.